Радіоцентр презентує «Слухоманія». Вітаю усіх шанувальників інакшої музики. Це програма «Слухоманія», яку веду я, Вадим Карп'як. Технічною підтримкою нас забезпечує компанія «AT-Trade Україна». Найбільший продавець музичного обладнання та обладнання для телерадіомовлення. Шукайте представника компанії у своєму місці, а ми сьогодні знову будемо слухати музику у виконанні ще досить молодої команди, яка складається із зовсім немолодих музикантів. Герої сьогоднішньої програми – «A Perfect Cycle». Свого часу вони переграли у низці легендарних, культових і просто популярних рок-команд. Не дивно, що дебютний альбом із назвою «Мерденомс», виданий у 2000 році, розійшовся золотим накладом і побував на верхніх позиціях білбордівського чарту. Музичних ідей головного натхненника «A Perfect Cycle», якого звати Біллі Говердел, легко вистачило б ще на один диск. Однак наступна платівка групи вийшла тільки через 2 роки. Слухаємо пісню «The Outsider». Це був трек «The Outsider» з 2-го студійного альбому «A Perfect Cycle». Те, що команда після дуже успішного дебюту взяла паузу на 2.5 роки, зовсім не означає, що вона перетворилася на аутсайдера. Як я вже казав у минулій програмі, учасниками групи від моменту її заснування були музиканти з інших команд, в тому числі діючих. Зокрема, вокаліст Мейнард Джеймс Кіннон ще від початку 90-х років співав у групі Tool. Саме через нього і призупинилися справи у «A Perfect Cycle». Мейнард повернувся до своїх давніх колег робити новий альбом. Те ж саме зробив барабанник Джордж Фріз, який взявся записувати пісні з командами The Vandals та Devo, а також зайнявся сольним проектом. На відміну від цих 2, які повернулися потім у «A Perfect Cycle», кілька музикантів залишили групу назавжди. Басистку Пез Ленчентін, яка не тільки добре грала свої партії, але також дуже
ефектно виглядала на сцені під час концертів, переманив до свого нового проекту Zwan екс-лідер Smashing Pumpkins Біллі Корган. Взамін до Perfect Cycle повернувся колишній гітарист цієї ж команди Джеймс Айга. Ще одне досить несподіване поповнення складу гурту – це прихід басиста Джорді Уайта, який довго грав разом із Мерліном Менсоном. Творчість цього проєкту, відверто кажучи, не надто схожа на ліричні пісні Perfect Cycle, але чого тільки не буває в музиці. Ставлю пісню A Stranger. Cast a calming apple up and over set of lights to draw out the timid wild one to convince you it's alright. And I listen for the whisper of your sweet insanity while I formulate denials of your effect on me. You're a stranger, so what do I care? Vanish today, not the first time I hear all that love. Чергова композиція з другого альбому Perfect Cycle – Satin Step зразка 2003 року. У зв'язку із таким собі плаванням складу команди, більшість пісень до нього написали Біллі та Мейнард. Ну і як в першому альбомі, більшість матеріалу написали я та Мейнард, розповідає Білл. Тобто він писав тексти, а я мелодії. Проте, як і раніше, в процес постійно підключалися різні люди. Наприклад, Пес заграла в одній пісні, хоча вона вже не в Perfect Cycle. Сподіваюся, наша наступна платівка матиме ще більше імен в графі, автори музики і текстів. Саме так і сталося, причому на третім і поки що останнім на сьогодні альбомом групи працювало музикантів більше, ніж ви собі можете уявити. Відповідно, ставлю і пісню Imagine. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Living life in peace.
imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. Пісня «Imagine» у виконанні групи Perfect Cycle, в якій меломани зі стажем мусять впізнати руку Джона Леннона. Про альбом каверів, участь музикантів у президентських виборах 2005 та про все інше ви дізнаєтесь у другій частині програми. Залишайтесь на цій хвилі. Слухоманія. Слухоманія. Знову з вами я, Вадим Карп'як, та програма «Слухоманія». Сьогодні ми слухаємо музику американського All-Stars гурту «A Perfect Cycle», в якому задіяні колишні і теперішні музиканти команд Marilyn Manson, Smashing Pumpkins, Tool, Nine Inch Nails та багатьох інших. Головним у цьому різношерстному колективі є Біллі Говердел, який, до речі, єдиний спілкується з пресою. Інші музиканти на контакти з журналістами не йдуть і як тільки можна переховуються від своїх фанатів. Наприклад, вокаліст Мейнард Джеймс Кінен на кожному концерті виступає у різних перуках, хоча його офіційна зачіска – це повна відсутність волосся, так як і у Білла. Ще Perfect Cycle є політично активним музичним колективом, і це продемонстрував їхній останній студійний альбом. Восени 2004 року було гаряче не лише в Україні, але й в Штатах, які обирали собі нового президента. Тепер ми вже знаємо ім'я переможця, але повернімося на кілька місяців у минулий час, коли вся Америка була в очікуванні. Розповідає Білл. Дуже сподіваюся, що ним буде Джон Керрі. Коли ми починали цей альбом, я нічого не хотів говорити про політику. Все буде у наших піснях і крапка. Але під час промоції платівки нас постійно запитували про ставлення до виборів і таке інше. Так, я не хочу бачити Джорджа Буша в президентському кріслі. Однак більшість людей обрала саме його. Ставлю пісню «People are people», тобто «Люди є люди». And different creeds and different people have different needs. It's obvious you hate me, though I'd done nothing wrong. I'd never even met you. What could I have? So why should it be? You and I shouldn't get along. People, so why should it be? You should hate me. People, so why should it be? You and I shouldn't get along. People, so why should it be? Head to your fist.
Depeche Mode – People are People, переспіваний групою A Perfect Cycle. Їхній останній альбом Emotive є збіркою каверів на різні пісні різних виконавців. Їх об'єднує тільки одна тема – стоп війні в Іраку. Навіть на обкладинку диску було винесено добре відомий символ пацифістів, щоправда, сильно надщерблений. Найбільш промовистим політичним підтекстом альбому є дата його виходу – 2 листопада 2004 року. Саме в цей день Сполучені Штати обирали між двох кандидатів у президенти, один з яких виступав за продовження війни в Іраку, а інший за найшвидше виведення американських військ. Альбом вийшов, стартувавши з другої сходинки національного чарту. Очевидно, людям він сподобався, але того дня вони все одно проголосували за війну. Слухаємо пісню «What's Going On». Perfect Cycle з їхнього політично-пацифістичного альбому Emotive. Виборами життя не закінчується, нехай навіть вони відбуваються не так, як хочеться. Група рухається далі, зокрема, готує наступний студійний альбом. Мейнард Джеймс Кінан останнім часом, щоправда, зайнятий тільки своєю основною групою Tool, з якою ось-ось має видати диск. Тому нова платівка Perfect Cycle з'явиться через рік-два, не раніше. На цьому я і буду завершувати сьогоднішню програму, технічними партнерами якої, як завжди, є компанія AT Trade Україна та інтернет-провайдер Infinix.
Info.com. В ефірі був Вадим Карп'як. Почуємося за тиждень. Бувайте!